Щоб за собою, щоб за собою.
Regina Celi Letare, qui aquem meruisti portare, resurrexit sicut dixit, ora pro nobis Deum. Alleluia. Радуйся, Царице Небесна, бо твій син воскрес із мертвих, як і сказав. Молися за нас, Господу. Алілуя. Томас Луїс де Вікторія, Реджіна Челі Летаре. Hallelujah.
Я хочу, щоб ми зараз згадали тих молодих студентів, тих хлопців, які перші піднялись, дівчат, які перші піднялись на Майдані, які хотіли щось змінити в Україні, тих, які пішли і помирають кожен день. І ми на це дивимося так, ну, понятно, новості, давай переключимо на наш канал. Це не можна забувати. Я думаю, що ми маємо піднятися і дати їм хвилину шани, тому що вони, кожен з них дав нам шанс змінити життя, змінити Україну на краще. Thank you.
Oh, my God.